Едварду породець Верхпінчер, 4 роки. Його власниця Світлана Вишневська рік тому переїхала з Харкова. Жінка каже, всю дорогу до Тернополя Едвард їх охороняв. Нікому не давав зайти до машини. Це охоронна собака. Якщо він виконує свої функції, і в Харкові він дуже, йому було важко, він боявся вибухів. Ну, зараз він повністю соціалізований. Ми його привезли з Донбасу, з Краматорську, а сам він харківський. Він самий улюблений, найкращий. Для кожного собачника собака – це сама найкраща, найулюбленіша тваринка. Це член родини. Біля міського стадіону з 10 ранку вишикувалося дві черги. Тут волонтери Червоного Хреста роздавали переселенцям корм для котів та собак. Собаки – це дуже дороге задоволення, і коти – задоволення дуже дороге. Але наші люди не кинули своїх улюбленців. От важку хвилину перевезли практично всіх. Так? А ми ще поділимось з нашими харківськими друзями, їм ще подаруночок відійшлемо. Окрім корму, також можна було отримати наповнювач туалетів для тварин, краплі від кліщів та бліх. Проєктний координатор Національного комітету Червоного Хреста України Олексій Орищенко каже, завдяки Міжнародному благодійному фонду закупили наразі 130 тонн такої допомоги. Тернопіль вже сьома локація, яку ми запустили, і поволі запускаємо інші локації. Ініціатива походила від нашого партнера, від нашого донора Humane Society International. Це міжнародна організація, яка опікується допомогою тваринам. Часто людям не вистачає базово грошей, щоб себе прогодувати, а тут ще й тварину треба годувати. І наша головна мета в цій програмі, в цьому проєкті – це уникнути ситуації, в якій людина і улюбленець розлучаються, тому що людина вже не може піклуватися про цього улюбленця. На початку квітня минулого року Валентині Герасимовій вдалося виїхати з-під обстрілів з Маріуполя в Тернопіль. На руках в неї 10-річна Лала. Жінка розповідає, ось так на руках тримала її всю дорогу з Маріуполя. Була ранена. Вона була поранена. Ось тут я витягла тоненький уламок. Мені її подарували, вона була ще маленькою. Розумна, все розуміє. Корм я їй купляю. На день десь 13-14 гривень йде. Сухий корм вона не дуже їсть. Я їй даю те, що сама їм. Але вона дуже перебірлива. Понюхає, дивиться і каже ні. Заступниця голови Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Лариса Сахарова каже, допомогли з кормом для тварин приблизно 150 переселенцям. Кормів є достатньо. Дуже мало лоточків є. Ми людей просимо, щоб вони не переживали, що це не остання акція. Слідкуйте на нашій сторінці в Фейсбуці, ми будемо давати оголошення, ви прийдете і отримаєте все-таки ці лоточки. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.